Торти, тістечка, натуральне морозиво та запашна кава. Переселенка з Донеччини відкрила вже другу кав'ярню у Дніпрі. Анастасія Закреська з 2014 року будує своє життя з нуля. Готувала десерти на замовлення, потім відкрила бутик вишуканих солодощів «Артеля Тортас» на Перемозі. А віднедавна пригощає смаколиками вже у середмісті. Про справу життя та ризики на шляху до мети дивіться у нашому наступному сюжеті. Дитячий куточок, чарівна квіткова фотозона та затишні столики для відвідувачів. Дизайн закладу у кольорі Тіфані. Переступаючи поріг нової кав'ярні кондитерської, відчуваєш відразу запашний аромат кави та десертів. Тут рай для любителів солодощів. Є у нас чизкейки три види, також великий вибір бісквітних тортиків. Також у нас в кафе є ще лоранські кіші, це сльоні пироги. Дуже великий на них спрос. Также у нас клиенты очень любят брать пироженка Анна Павлова. Она очень вкусная, там в основе идет хрустящее безе, крем, и оно совсем небольшое пироженка. Очень часто заказывают бенте-тортики. Свій другий бутик вишуканих солодощів «Артеля Тортас» у середмісті Дніпра на Яворницького відкрила переселенка з Донеччини Анастасія. Каже, не може без кухні. Це її повітря. Тому дуже радіє, що десерти, які вона готує з любов'ю, до вподоби гостям. Згадує, відкриття цього закладу було феєричним. 450? Шлях до бутиків був тернистим. Дівчина приїхала до Дніпра у 2014 році. Готувала десерти на замовлення, потім вирішила розширюватися. І відкрила першу кондитерську у спальному районі на Перемозі. А далі ковід, потім повномасштабне вторгнення. Анастасія каже, випробування зробило її сильніше і мотивувало рухатися вперед. Риск є завжди. И, ну, войну, конечно же, это вдвойне, скажем так, или втройне, но надо двигаться дальше. Мой секрет в том, что, во-первых, только натуральные ингредиенты и только любовь к своему делу. Любовь к своим сотрудникам, любовь к своим девочкам и к своим десертам, и к своим гостям обязательно. Только ради них и благодаря им мы открыли второе заведение. Вже встигла стати шанувальницею бутику солодощів 18-річна дніпрянка Марія. Каже, кохання з першого погляду відбулося ще у кав'ярні на Перемозі. І вона рада, що улюблений заклад розширюється. Я була на відкритті цього закладу, мені дуже сподобалося. Я спробувала торти Крафаелло, тепер він мій улюблений. Та я думаю, що буду кожного тижня сюди завітати. Та попереду на шляху до закладу мрії, зазначає Анастасія, ще дуже багато роботи. Ми, звісно, вже відкрились, але ще залишилося дуже багато роботи. У нас ще не готова дитяча зона повністю, як ми хотіли. Також ми будемо поповнювати ще асортимент сирками дитячими, творожними і в шоколаді. Є кілька вкусів, будемо прорабатувати моті. І у нас є, ми робимо самі морожене. Та вже сьогодні Анастасія люб'язно запрошує дніпрян та гостей міста стати частиною їхньої великої родини і підняти собі настрій смачними десертами в «Артеля Тортас». Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».